Привіт! Ви дивитеся Бігус.Інфо, я Макс. А це дупа нардепа-втікача Артема Дмитрука. Ця дупа качається в одному з лондонських спортзалів, в якому розкажу далі, і це в біса цікаво, бо я знайшов його за фотографією ліхтарного стовпа. А це вже голова Артема Дмитрука. Вона теж в Лондоні. І вона вже майже місяць розповідає про страшні утиски церкви в Україні, тотальні репресії, переслідування і спроби її вбити за громадянську позицію. Эти люди бегут из Украины не из-за войны. А эти люди бегут из Украины из-за той ситуации, которая сегодня существует в Україні. Знаєте, за роки роботи я бачив купу негідників, які втікали за кордон, ліпили з себе політичних біженців і потім продавали цей статус так дорого, як тільки могли. Давайте згадуємо. Шарій. Шарій звалив з України ще у 2012-му. І звалив не через те, що ніс правду в маси, а злочинний режим його утискав. А через дві кримінальні справи. В одній Шарій посварився з чоловіком в Макдональдсі і тупо вистрілив в нього з травмату. В іншій намагався інсценувати на самого себе замах. Кива. Це взагалі унікальна історія, хоча й зі щасливим кінцем. Кива звалив, бо ж тут його теж утискали з усіх боків. Ты говоришь, возвращайтесь. Куда? В страну, в которой тебя загоняют, в которой против тебя ведутся системные провокации с использованием государственной системы власти в нарушении закона, норм, морали. Звалив прямо перед початком повномасштабного вторгнення, а вже за пару днів після просто не вилазив з ефірів російських телеканалів, які, звісно ж, титрували його як народного депутата України. І весь той ідіотизм, який вилітав з його рота, подавали як позицію народного депутата України. Ну а як же? Політичні утиски в Україні. Ось вона, жертва, жертва. Давайте послухаємо її. Це ж виправдовує війну, правда? Історія нардепа Артема Дмитрука – логічне продовження цього ланцюжка. Він втік з України наприкінці серпня, точно знаючи одразу кілька речей. Перша. Десь на підході підозра за побиття правоохоронця ще у 2021-му. Друга. Діяльність Московської церкви, за яку він активно і, вочевидь, не безкоштовно топив, обмежать на рівні закону. А він же цей закон брався блокувати. Обіцянки роздавав різним серйозним промосковським людям. А тут, дивись, яка оказія сталася. Віра вічна! Віра славна! Наша віра православна! Третя. Був нормальний такий ризик залетіти ще й на факті отримання грошей від церковників за депутатські диверсії в парламенті. І от діяльність російської церкви таки забороняють. І тебе можуть прийняти одразу за кількома статтями. Тож Дмитрук і звалив від проблемок. Не від утисків, від проблемок. Я рад, що я це зробив перший в Одесі. И я надеюсь, что это повлечет за собой такую струю подъемов, да? Але ж зваливши, він одразу погнав по ефірам і почав розповідати про гоніння, спроби вбивства, небезпеку і свою активну позицію. Так, це класична мімікрія під чергового політичного біженця. І була неділя, і створив Бог Дмитрука утисненого. Ви послухайте тільки. Принятие законопроекта о запрете церкви – это конец действующей власти. І ось це. Украинская власть втянула страну в войну, которая сейчас разрушает жизни миллионов людей. А ось це взагалі моє улюблене. За Дмитруком особисто полюють Зеленський, Єрмак і весь ОП. Я не помню, чтобы лично президент, лично генеральный прокурор, лично глава офиса президента высказывались в отношении одного народного депутата и преследовали его вместе, в одночасье, в один период, да, и взявшись, так скажем, за руки, накинулись на Дмитрука. І мовчить же про те, що з підозрою для нього офіс генпрокурора тягнув як міг. Що правоохоронці, які ж ніби полюють за ним, прекрасно знали, що він збирається ставати на лижі. Що йому дали поїхати. Первое, немножко газку и поехали потихоньку, плавненько. Оті всі люди, які нібито ж за ним полюють, просто дали йому поїхати. Не втекти, а саме спокійненько поїхати.
І от знаєте, мене це страшенно вкурвило, бо я трохи походив по соцмережам Дмитрука і його родини, яку ж, за словами Дмитрука, намагалися викрадати і хотіли вбити. Трохи погрався в мамчин Осінт, трохи подумав і зрозумів, що плацдарм втечі готувався дуже давно. Що детективні історії Дмитрука про спішний виїзд сім'ї і небезпеку, яка 24/7 нависає над ними, це булшіт. І що депутат зараз буде просто жити своє краще життя на березі Темзи, качати булки і максимально дорого продавати свій досі збережений статус. Нас убивають ті, хто наші. Коротше, британські будні Дмитруків, які дуже бояться, але продовжують постити купу родинних сторіс. Поїхали! Що нам точно відомо? Дмитрук виїхав з України до Молдови, звідти погнав в Рим, з Риму в Лондон. Там, в одному з торгових центрів, його одразу запеленгували наші співвітчизники, виклавши відповідне відео. Власне, там же його нещодавно і затримали інтерполівці, але він швидко вийшов. Так, звісно, Офіс Генпрокурора, який, за моєю скромною думкою, найбільше винен у втечі нардепа, заявив, що почав готувати документи для екстрадиції. Але було б наївно вважати, що Дмитрук настільки тупий, що перед виїздом не вивчити матчастину і усі дрібні шрифти в мануалах по екстрадиції. Тож готують, клас, ура-ура, круто, молодці, але я не певен, що хтось когось таки віддасть. І от Лондон – це не був випадковий вибір. Це рішення не прийшло в голову нардепу спонтанно, поки він закидав трусики і хрест в портфельчик, з яким переходив кордон, бо за ним ганялися вбивці і СБУ. Я уже знал о том, что меня могут ликвидировать просто или ликвидировать при задержании. Лондон в інстаграмі дружини Дмитрука Анастасії почав виникати на початку повномасштабного вторгнення. На що тоді, звісно ж, ніхто не звертав уваги. Сотні тисяч сімей з України шукали притулок в різних країнах. Тут всього кілька сторіс, і одна з них важлива для подальшої розповіді. «Нікогда так много не їздила в метро», пише Анастасія, нахвалюючи продуману британську інфраструктуру. На відео станція Бермонсі, що знаходиться посеред одноіменного району. Район цей центральний, історичний і в біса красивий. Він знаходиться прямо на Темзі, тож прогулявшись зовсім трішки, можна милуватися з London Eye і Лондонським Тауером. Лондон is the capital of Great Britain. Ну, не могла я почати інакше свою появу у Максовому сюжеті, бо ця фраза описує відчуття, з яким, я думаю, стикалася більшість. Десь за кордоном, на робочій конференції та просто на вулиці, коли іноземець починає діалог англійською, здається, що увесь словниковий запас – це ось ці кілька слів зі шкільного підручника. Але іноді, щоб розмовляти англійською, треба не сотні тисяч слів, а потрібно розговоритися. З цим можуть допомогти в школі англійської Cambridge.ua. Це навчальний центр, який турбується про своїх студентів. Програму навчання підбирають кожному індивідуально, бо їхня ціль – якісна освіта. Якісна, бо Cambridge.ua має ліцензію від Кембриджського університету. Вона підтверджує, що всі освітні програми розроблені за рекомендаціями цього знаного навчального закладу і відповідають міжнародним стандартам. Але що імпонує мені особисто, це те, що після старту навчання є до кого звернутися з усіма запитаннями, які виникають в процесі. У кожного студента є персональний менеджер, і спілкуватися з ним можна у зручному месенджері. І ще зручно, що не треба навпомацки обирати навчальну програму для себе, бо Cambridge.ua розробив безкоштовний тест для дітей і дорослих на визначення рівня англійської. Пройти його можна за QR-кодом на екрані, а записатися на пробний безоплатний урок за посиланням в описі відео. Все, повертаю ефір Максу, бо в нього для вас ще багато лондонських локацій. За рік Анастасія з дітьми повернулась сюди знову. Восени 23-го вони багато гуляли вздовж Темзи і годували папуг в гайд-парку. Кілька сторіз знову привернули мою увагу. «Пішли з Іваном тусити», пише Анастасія і викладає відео спільної з сином прогулянки до піцерії. Мені довелося трохи поморочитися з пошуком цієї локації, але я впорався. Це вулиця Ша-Темз. Щоб не було ніяких сумнівів, ось навіть ракурс той самий. Та що там, ось навіть вивіска та сама.
Син маленький, тож навряд Анастасія ввечері вибиралася б з ним кудись далеко від дому. І знаєте що? Шат Темс знаходиться в 13 хвилинах пішки від все тієї ж станції метро Бермонсі, яку Анастасія вже знімала роком раніше. В 10, якщо займаєшся фітнесом, а вона займається. Що ж, окей, запам'ятали. Далі була знову Темза, найбільший в Лондоні магазин іграшок і Лондонське озеро. Загалом родина пробула там щонайменше 2 тижні. І було це восени 23-го. Тоді паралельно відбувався дуже цікавий процес з самим Дмитруком. Його риторика в соціальних мережах різко змінилася, як і мова. До цього він симпатичною українською писав про церкву, само собою, про одеські справи і боротьбу з шахраями. Тут же перейшов на російську і зайняв жорстку антимобілізаційну позицію. Геть свавілля ТЦК в щоденному режимі. Кому б це могло бути вигідним, навіть здогадки не маю. Жартую, на жаль, маю. Хочете мою думку? Спокійний куточок на Британщині був знайдений вже тоді. І план виїзду, про всяк випадок, створений теж. Тож можна було видихнути і відпрацьовувати російські тези вже у взагалі всіх напрямках, в яких тільки можна. Церква, мобілізація, злочинна українська влада. Липень 24-го. Знову сторіс. Діти на валізах. На великих валізах, до слова, але підозрюю, що з дітьми валізи завжди великі, тож, то таке. З чого я взяв, що це липень? Ось, тут сказано 11 тижнів тому. Зараз початок жовтня. 4 тижні вересня, 4 тижні серпня. Так, це точно липень. І це важливо. Анастасія з дітьми і з валізами їде в Лондон. Погодьтеся, трохи дивний вибір для літнього відпочинку. Не море чи гори, а мегаполіс. Класний, комфортний, але ж мегаполіс. Вони разом гуляють по Victoria and Albert Museum і знову годують папуг в Гайд-парку. І це страшенно йде врозріз з дописами Дмитрука в той момент. Він пише, що його хочуть зарізати, а родина отримує сотні погроз. Я завжди вважав, що якщо ти отримуєш сотні погроз, то принаймні не виставляєш свої геомітки. Це ж банальна безпекова логіка, правда? Тут вона чомусь не працює. А далі все. З рідної Одеси більше ніяких фото чи сторіс з того моменту не з'являлося. Хоча до цього вони були регулярними. В кінці серпня Дмитрук тікає. І в першому ж інтерв'ю розповідає про те, що родина виїхала 21 серпня в Молдову, що там на неї полювали українські спецслужби, що далі була Румунія, що невідомі намагалися родину викрасти. Я, звісно ж, не можу спростувати цю тезу, але я думаю, що історія про родина виїхала 21 серпня після того, як парламент ухвалив рішення голосувати за заборону УПЦ МП – це вигадка. Підозрюю, що родина виїхала з липня і більше не поверталася. Виїхала в знайоме і вже підготовлене місце. 9 вересня в телеграмі Анастасії Дмитрук з'явилося 2 нових фото з дітьми. Понедельник, 9 утра. Иван сказал, что нам нужна традиция пить кофе с круассаном по утрам. І це знову йде в розріз з розповідями про спроби викрадення і погрозами. Не будеш ти постити дітей, якщо їм щось загрожує. Камон! Що ще на фото? Дерева, паркан і ліхтарний стовп. А що на ліхтарному стовпі? Якийсь стікер з номером. Цей стікер не давав мені спокою аж настільки, що я поліз читати. Виявилося, що кожен ліхтарний стовп в Лондоні має свій номер, щоб комунальникам простіше було його зремонтувати в разі поломки. Бо це зручно. Не треба дзвонити і казати, тут біля Гайд-парку ліхтарний світить. Можна одразу номер назвати і всім буде зрозуміло. Коротше, наступні 10 годин я провів в Google карті, тож я абсолютно точно заслужив вподобайку під цим відео. Це я до вас зараз, шановні. Бо я знайшов цей довбаний ліхтар. Ось він. Фото зроблене ось тут, поблизу St. Mary's Church. В кількох хвилинах від все тієї ж станції метро Бермонсі. О 9 ранку малих дітей пішки явно не поведеш кудись далеко. Тож очевидно, що і осіли Дмитруки тут же. Тут же, куди приїздили 2 роки тому. І рік тому. Сам Артем Дмитрук пару тижнів тримався, роздавав інтерв'ю на фоні білої стіни або ж в якомусь парку без жодних орієнтирів. Але врешті вирішив все ж показувати свої тренування в спортзалі. Осьо. Оскільки я вже був майже впевнений, що живуть Дмитруки в Бермонсі, то шукав спортзали в цьому районі.
Мінуси. Британці, як виявилося, в біса спортивна нація і залів навіть в одному райончику дофіга. Плюси. Рівень діджиталізації там фантастичний, тож кожна качалка відфоткана від і до. На сторіс Дмитрука є специфічні червоні наліпки на штанзі, 2 ряди крапочок на вікнах і ще якась фігня на стіні. Я не знаю, що це, якщо ви більш зрячі, то поясніть в коментарях, будь ласка. Ось ці ж наліпки, ці ж крапочки і ця ж невідома фігня. Так, це точно та сама качалка, вид з вікна теж співпадає. Це Southwark Park Sports and Athletics Center. Вона знаходиться... так, в районі Бермонсі, між станцією метро, де фотографувалася дружина, і ліхтарним стовпом, де вона ж знімала дітей. Один і той же райончик, 2 роки поспіль. Явно місце було вибране і обжите, а план готовий і зрозумілий. Ніхто не тікав спонтанно і кудись від раптової загрози від злочинної влади. Організований відступ, як то кажуть. Отже, якась опорна точка у вас є. Продуманий, але все ж тимчасовий варіант, в якому до того ж, ймовірно, мешкають вже й інші члени родини. Дмитрук вже казав, що виїжджала з країни і його матір, наприклад. Що робити далі? Шукати вже основну базу. Дмитруки її знайшли. А ми знайшли Дмитруків. В останній день вересня Артем Дмитрук опублікував сторіс з дружиною і дітьми з якогось парку. Я за звичкою погнав дивитися парки в Бермонсі, але за кілька годин парки закінчилися, а я обламався. Втім, ніщо не спинить Осінт, час якого настав. І я парк знайшов. Ось він. Навіть вагончики он на фоні ті самі. Це парк Баттерсі, один із сусідніх до Бермонсі районів. Тоді ж нардеп знову опублікував відео свого тренування, і це був вже новий спортзал. Господи, та за що? Мені допомогли літери НЕ і логотип гантельок на фоні. Так оформлені всі зали великої мережі The Gym Group. Це плюс. В цій мережі кілька десятків спортивних залів, і це вже мінус. Мінус кілька годин на перегляд кожного. В результаті правильне місце знайшлося. Ось воно, ось НЕ, ось гантельки. Де знаходиться ця качалка? Бінго! Теж в Баттерсі. Паралельно дружина Дмитрука в інстаграмі погнала викладати цілі галереї. Видно, що вона облаштовує нове помешкання, для чогось замовила з України вівсянку і далі гуляє з донькою. Ці процеси йдуть поступово, тож я подумав, що ймовірно частину дня вона порпалася в новій хаті, а далі вискочила з малою подихати. Явно десь недалеко. На фоні якісь кущі, різнокольорова тротуарна плиточка і шматок фасаду. Логіка пошуку була простою, як сокира. Якщо тепер в соцмережах родини світиться район Баттерсі, шукай будинки в районі Баттерсі. Знайшовся комплекс ледь не одразу. Ось це саме місце з фотографії. Плиточка, фасад, кущі і навіть той самий старий міст у віддзеркаленні вікон. Це житловий комплекс Каскад Карт. Виглядає він, так круто він виглядає. Новий і страшенно дорогий. За двокімнатні квартири тут зараз просять по 850 тисяч фунтів. Оренда потягне 5 фунтів на місяць. Дмитруки очевидно тут мешкають. І не менш очевидно не надто переживають за власну безпеку. Доведено фотографіями і сторіс. Так дорого, якось дуже дорого. Зате з одного боку від комплексу той самий парк, де розважалася родина. З іншого – новий спортзал Дмитрука. Мила серцю Темза теж поруч. Але я не думаю, що гроші – це проблема. Церква – це важлива для росіян штука, і, само собою, вони хотіли продовжувати її контролювати в Україні навіть під час Великої війни. В це вливалися колосальні гроші, які платили в тому числі небайдужим народним депутатам. Та й будуть платити далі, думаю. Тільки тепер ці жертви режиму будуть атакувати не лише зсередини, але й в міжнародці. Это люди, которые превращают нашу страну в страну терроризма. И этот терроризм сегодня модный в Украине. Этот терроризм распространяется по всему миру из Украины. И, конечно же, моя задача сейчас сделать это достоянием общественности, имеется в виду западной общественности. Будуть шукати благодатну аудиторію і, повірте, знаходити її. Адже втомлених від української війни європейців і американців не поменшало. Тож вони радо сприйматимуть заклики від українського нардепа припинити підтримку заради закінчення війни будь-якою ціною. І далі ці заяви будуть підхоплювати політичні сили всіх мастей, від трампістів до лепенівців.
Ніхто не буде розбиратися в тому, що чувак просто втік від банального правосуддя, як ніхто сильно не розбирався в історії того ж Шарія. Жертва злочинного українського режиму, то на тобі статус політичного біженця, йди, працюй на Росію. Ніхто не спитає, за чий рахунок качаються булки в лондонських спортзалах, як ніхто вчергове не задумується над тим, що в цьому і був план. І знаєте, я все це розповідаю насправді не стільки через переживання про те, як житиме Дмитрук і його родина. Та мені пофігу, чесно кажучи. А через те, що в своїй стрічці в Фейсбуці вже в когось з френдів бачив репост якогось з виступів Дмитрука з підписом «Ну, може, він дійсно діло говорить?» Ні, не діло. Він майже в усьому повторює російські методички, тільки загортає це в своє нібито особисте піклування про долю України і українців. Не ведіться, будь ласка. Єдине, про що піклується нардеп в даній ситуації, це про себе. Не сотворіть собі кумира. Чи що? Ну а на сьогодні це все. Побачимось.